ця книга побудована на 100 історіях. Тобто тут 100 коротких історій, найбільше це має 4 сторінки, де можна познайомитися, власне, з історією українського революційного визвольного руху. В основному це українська військова організація, організація українських націоналістів. Також тут вміщено поезії, документи, дуже багато фотографій. Книгу Святослава Липовецького отримують усі бібліотеки міської централізованої бібліотечної системи Тернополя. Так вирішили у міській раді. Придбані за кошти міського бюджету бандерівські оповідки незабаром потраплять на полиці книгозбірень, щоб тернополяни могли більше дізнатися про провідників визвольного руху. І я впевнений, що її залюбки будуть читати тернополяни. Сьогодні в нас є програма, згідно якої наші тернопільські бібліотеки отримують ці книги. Я впевнений, що тернопільські школи з радістю закуплять ці книги для своїх юних читачів. Тому що, знаєте, досить часто видатні полководці, керівники, політики говорять, що їхнє рішення стати тим чи іншим сформувалося під впливом певних розпитів, які робили ще в дитинстві. Дай Бог, щоб ті розповіді, які в цій книзі, стали добрим провідником, добрих напутників для наших майбутніх керівників.